Будівельні афери. Їхня кількість, на жаль, не зменшується. Людей, які заплатили гроші за свої квартири або паркінги, а лишилися ні з чим, дедалі тільки більше. Наша наступна історія про ЖК у столиці. Забудовник пообіцяв інвесторам прибудинковий паркінг. Але з'ясувалося, що будувати стоянку для машин ніхто не планує. Ба більше, невдовзі на місці уявного паркінгу може вирости ще одна багатоповерхівка. Ми прийшли посмотрети парковку. Ну, яка буде тут. Ну, жильці вот этого ЖК. Так, жильці багатоповерхового житлового комплексу на 1500 квартир вже рік шукають спільну мову з забудовником. Людям при введенні будинків в експлуатацію пообіцяли паркінг для їхніх автомобілів. У результаті забудовник огородив місце нібито під майбутній паркінг зеленим парканом. Та зник. Отношення застройщика ко всім жильцям, тобто, навіть не виходять на діалог. Що подалі буде тут проводитися, невідомо. Люди не розуміють, що тут буде. Їм ускладнюється життя тим, що не можна припаркуватися нормально автомобілем, проїхати. За зеленим парканом забетонована ділянка. На ній у хаотичному порядку розкидані бетонні блоки. Таким чином, каже жильці, забудовник позбавив людей можливості паркуватися на цій території. Сам забудовник на зв'язок телефоном не виходить. Утім, на письмові запити людей все ж відповідає банально. Територія біля будинку – це і є ваш паркінг. Забудовник відвертається, каже, чекайте третю чергу. На 1500 квартир в нас 248 паркомісць. Окрім відсутності паркомісця, жителі хмарочосів не мають навіть нормального виїзду чи заїзду у двір. А це неабияка небезпека. Наприклад, при пожежі рятувальні машини у двір не заїдуть. Дорога занадто вузька. Сюди навіть критично важливі, як швидка, пожежні, не зможуть заїхати, тому що машини тут часто стоять в три ряди. І невже треба статися якесь лихо, щоб на цю ситуацію звернула увагу наша влада? Ще перед забудовою земельної ділянки, де зараз розташований житловий комплекс, міська влада надала територію під забудову житла з підземним паркінгом. Натомість будинки виросли, а паркінг так і не збудували. До того ж, забудовник планує звести ще один будинок. За планом він стоятиме на місці запланованого паркінгу. Люди кажуть, не одноразово письмово зверталися до КМДА, утім, окрім відписок, нічого не отримували. Зараз же готові йти до міської ради з мітингом, аби, бодай, цього разу мерія звернула увагу на людей, що потерпають від брехливого забудовника. Наталя Луценко, Владислав Круглов та Євген Задоє. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.